Вас вітає прес-центр «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі тема нашої прес-конференції наступна. Біки, образи та цькування. Як у школах Дніпра реагують на булінг і яка роль батьків у взаємних відносинах між дітьми? Про це поговоримо сьогодні з Юлією Миросенко, головною спеціалісткою сектору соціального захисту управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Пані Юлія, вітаю вас. І вас. Та Інною Мосієнко, шкільним психологом. А я вас вітаю, Інна. Ну що ж, пані Юлія, почнемо з вас. Як багато у Дніпрі, там, можливо, є цифра випадків булінгу? Чи фіксується, ведеться така взагалі статистика? Так, добре. Хочу зауважити, що управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради здійснює свої повноваження відповідно до чинного законодавства. Зважу на те, що відповідно до закону України про освіту, закладам освіти гарантована повна автономія, де керівник закладу здійснює безпосереднє управління закладом освіти, забезпечує створення у закладі освіти безпечного освітнього середовища, зокрема, вільного від насильства та булінгу. Тому нашими повноваженнями не передбачено збір та аналіз статистичної інформації про випадки булінгу у комунальних закладах загальної середньої освіти міста Дніпра. Якщо говорити, як часто вони стаються? Так, як часто вони стаються, ми бачимо це в соціальних мережах, так. Бувають такі випадки, так, звичайно, ми на них також реагуємо. Якщо надходять до нас звернення, ми відповідаємо згідно вимог закону України про звернення громадян, але цифру я вам сказати відповідно до наших повноважень не можу. Пані Юлі, скажіть, будь ласка, чи були випадки булінгу з боку вчителя до учня та навпаки з учня до вчителя? Так, як показує наша картинка сьогодні із соціальних мереж, із звернень, які надходять до управління освіти, так, це має місце бути. Угу. Як взагалі повинна реагувати адміністрація школи на випадки булінгу? От спочатку візьмемо, наприклад, булінг до вчителя, наприклад. Так, ну давайте я скажу відповідно до наших повноважень, що керівник закладу освіти діє у цьому випадку відповідно до вимог законодавства, а зокрема до порядку про реагування на випадки булінгу, цькування, який затверджений наказом Міністерства освіти і науки України щодо алгоритму такого. На перше, це приймає заяву про булінг у будь-якій формі, не тільки в письмові, навіть якщо він про це дізнався сам. Потім невідкладно протягом однієї доби повідомляє органи Національної поліції України, батьків, соціальні служби про даний випадок. За потреби викликає швидку допомогу або психологічну допомогу викликають. Так, потім впродовж 3 робочих днів керівник закладу освіти повинен провести засідання комісії за розгляду випадку булінгу. А протягом 10 робочих днів донести рішення цієї комісії до усіх учасників освітнього процесу відповідно до складеного протоколу. Ось так. І такі ж правила, якщо навпаки булінг? Так, да. Законодавство скрізь одне буде. Власне, як карають вчителя, так, наприклад, який булить дитину? Пані Інно, це, мабуть, вже до вас. Давайте я почну. Ви почнете, да, а пані Інна продовжить. Так. Гляньте, от слово «карають вчителя» так некоректно звучить, мабуть, доцільно сказати, що діють у цьому випадку відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу, цькування. У цьому законі передбачена адміністративна відповідальність у цьому випадку. Але коли випадок булінгу має фізичний характер, то там адміністративний кодекс до кривдника застосовується і ще й кримінальним кодексом. Добре, я можу доповнити до цього. Перш за все, метою виховання є не покарання, а є прагнення до того, щоб дитина або людина зрозуміла, що вона щось діє не так, що в її діях є якась помилка. І тому перш за все потрібно причину встановити, чому це відбувається. Бо і доросла людина, така як вчитель, і дитина, вони можуть помилятися, і є таке
такий вислів: воювати потрібно не з дитиною, не з вчителем, не зі школою, з батьками, а воювати потрібно з проблемою. І перш за все ми повинні з'ясувати проблему, через яку відбувається цей булінг, і тоді вже знаходити рішення цієї проблеми, але не покарання. Як, так би мовити, знову так некоректне слово, карають дитину, яка вчиняє булінг, до вчителя? Це також до мене запитання. Ну, якщо ми встановлюємо факт того, що відбувається, дійсно відбувся булінг, перш за все дитину не карають. Я як психолог можу сказати, що у нас є певний алгоритм дій того, як повинні відноситись і що робити з дитиною, яка здійснює цей булінг. І перш за все, це, як я вже сказала, ми з'ясовуємо причину, збираємо необхідну інформацію, через що відбувається, а причин того, через що відбувається булінг, дуже багато. Це і самоствердження, і причини різні, різноманітні бувають. І тому дитину ми беремо під свій контроль, ми допомагаємо, ми даємо можливість дитині виправити ці вчинки для того, щоб, перш за все, не травмувати психіку. Власне, перейдемо до величезної, так, важливої ролі психолога у школах. Пані Юля, як багато взагалі є, чи в кожній школі є психолог або ні, у Дніпрі? Так, на сьогоднішній день у закладах освіти, загальної середньої освіти, працює 124 психолога. Так, є у навчальних закладах вакансії психолога, але також вони можуть мати психолога. Відкриті вакансії. Угу. А скажіть, будь ласка, скільки всього приблизно школ? 154, не приблизно. 154 точно, да. Школи. 124 мають посаду психолога. І тут лишається там практично до 30 ще вакансій є психолога. І, власне, про функції, пані Інно, які функції ваші у школі? Функції. Є посадова інструкція психолога, в якій чітко прописані ці функції і те, що повинен робити психолог в школі. Але я ближче до теми скажу, якщо виявляється факт булінгу або спроби булінгу, то тоді вже функції психолога є чітко визначені. І перш за все, це, як я вже казала, це збір інформації про те, що відбулося, чому відбувається ось цей булінг. Після цього вивчення йде між особистісних стосунків, бо ви розумієте, що в групі дітей завжди були, є і будуть стосунки, коли дитина хоче себе затвердити або як лідера, або відстоювати свої якісь позиції. І ось ці міжособистісні стосунки, вони потрібні бути з'ясовані. Чи є дитина аутсайдером, чи є дитина ізольованою, чи це зіркова якась хвороба, яка також призводить до того, що дитина починає булити інших. Так? Далі, перш за все, усунення агресивної поведінки. Це також лежить задача на психологі. Корекційна відновлювана робота з тими дітьми, які постраждали. Тому що, як правило, дитина жертва, вона має тривожність якусь, вона має посттравматичний якийсь... Це зараз про домашнє насильство, так? Я кажу взагалі. Угу. Я кажу взагалі про те, що повинен робити психолог, якщо є такий факт. І психолог, як людина, котра повинна жити шкільним життям, вона повинна знати і мати всі ось ці проблеми на увазі. Вона повинна втручатись в будь-яку проблему, яка відбувається в навчальному закладі. Пані Інно, от я пам'ятаю, коли я вчилася в школі, взагалі такого терміну, як булінг, ще не було. Як давно взагалі він виник? І це позитивно або ні? Що от наразі, мені здається, набагато більше стали звертати увагу на такі конфлікти, особливо конфлікти, які знімаються так зараз популярно на відео, фото, і все це викладається. Однак це було завжди,
І це взагалі нормально або ні, конфлікти між дітьми? Ну, це суспільство, а в суспільстві завжди були стосунки, які позначали ті відносини, коли хтось хотів бути зверху, скажімо так. І булінг існував в усі часи. І в прадавні часи, і нещодавно, і в радянські часи, і зараз існує, і буде існувати завжди, тому що це такі взаємовідносини. Але чому зараз говорять так багато про нього? Тому що раніше це не висвітлювалось так засобами масової інформації. І на мій погляд, це проблема саме в цьому, що булінг ми переживали в усі часи, називався він по-різному, це і цькування, і травля було, але зараз це поняття, яке на устах у всіх. І ми, якщо я ось, як людина, яка безпосередньо є учасником всього учасного навчального процесу, у кожної дитини, перш за все, злітає з вуст, якщо щось відбувається, булінг, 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 булінг. І в родині також. Бо це таке поняття, зараз я не хотіла б казати про це, але це дуже модне поняття таке. Ну, модне слово, так. Це справді таке є. А ще таке питання, у яких класах найбільше булінгу? От мені здається, що це все ж коли перехідний вік, так. 11 приблизно. Вікова категорія якраз стосується дітей підліткового віку, бо референтна група у них – це їх однолітки. І в цих групах завжди є боротьба за місце. Кажучи, вожака. Так, молодший шкільний вік, він не зацікавлений ще в тому, щоб завойовувати якісь лідерські позиції. Так? А ось підлітковий вік, вони хочуть вже подобатись, хочуть вже бути на перших позиціях. І тому вони в цій атмосфері відбуваються більш часто ось такі от прояви булінгу. Яка, власне, роль батьків в запобіганні таких конфліктів, які можуть призвести до насильства фізичного? Цькування. Так, ну, скажімо так, батьки і родина – це безумовний авторитет для будь-якої дитини. Будь-то родина неблагополучна, будь-то родина, яка має все, це алгоритм дій, який дитина бере як основу. І якщо в родині стосунки такі, що хтось домінує, хтось принижує іншу людину, то, звісно ж, дитина бере це як дію і переносить на свої стосунки. Тому батьки повинні дуже ретельно дивитись за своєю, перш за все, поведінкою. І якщо дитина поруч, то десь стримувати якісь свої дії щодо того, що вони роблять вдома. Найкраще це приклад наслідування на особистому прикладі. Так, особистий приклад і тоді, ну і виховання. Виховання, виховання і виховання. Ще повертаючись до школи, от саме роль психолога. Коли от ви починаєте розмовляти з дитиною, яка або вчинила булінг відносно когось, або стала жертвою булінгу, чи вона вам відкривається? І як складно пробитися, так аби дитина розповіла, чому так сталося, а власне відкрилася вам? Це найскладніше, так? Це таке питання, яке, можна сказати, воно дуже індивідуальне. Я не скажу, я не буду на себе брати дуже багато, але з мого досвіду не кожна дитина може розкритись відразу. Це ступінь довіри. І якщо ви бачите, що дитина не готова, і я як психолог, я також розумію, що не завжди дитина готова розкритись. І тоді треба якось з іншого боку підходити, давати дитині заспокоїтись, але постійно наглядати за тим, як дитина себе почуває. Можливо, відтермінувати якусь розмову з нею, але з поля зору, щоб ця дитина не виходила. І
для того, щоб вона не скоїла там якихось дій неприємних, психолог повинен інтегрувати свої дії з класним керівником, з батьками, тобто дати дитині якийсь час для того, щоб вона отягнулась, а потім вже витягувати її до розмови. Це якщо в тому випадку, якщо дитина не розкривається. Тобто це може бути як дві, так і три, чотири, п'ять розмов. Так. Як, от, наприклад, зараз у вас наскільки багато таких дітей, з якими ви регулярно спілкуєтеся? І ще друге таке питання, як ви спостерігаєте? Тобто це на перервах, ви там ходите, там приблизно дивитеся, як вони в соціумі адаптуються або ні? Ну, знову ж таки, до посадових обов'язків у нас є цілий інструментарій для того, щоб з'ясовувати міжособисті стосунки. Але я більш схильна до того, щоб спостерігати. Звісно, я і на перервах, і заходжу до класу, і такі довірливі відносини, коли я дітям спочатку розповідаю про якісь дії, про щось цікаве, а потім тихенько переводжу це до того, що а у вас можуть виникнути якісь проблеми, і з цими проблемами ви не знаєте, до кого звертатись. І тому я вам пропоную, ось ви знаєте, де знаходиться мій кабінет, і діти тягнуться. І так, тобто це не так. От я пам'ятаю, в мене в школі було, заходить у клас психолог, і такий каже, там, Тараса, ти пішли зі мною, будемо з тобою обговорювати твої проблеми. Буває, це неправильно, іноді, так? Буває, це неправильно, але буває іноді так. Іноді я можу підійти до дитини і запросити її до себе, бо така ситуація виникла. В кожному разі це зазвичай дуже індивідуально. Це приказова форма або ні, це не приказова форма. Ага. Якщо я буду тільки в приказовій формі це виконувати, то дитина закривається і більше я не достукаюсь до її ні емоцій, ні душі, ні до чого. Власне, пані Юлія, які заходи проводить міська влада, аби якось вплинути на зменшення таких конфліктів у школах? Так, зрозуміла ваше запитання. Скажу, що на повноваженнях управління освіти лежить координація роботи суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії булінгу. Тобто, найголовніше слово – координація. До наших повноважень немає таких, щоб впливати на школи, у них повна автономія. Також нами, в свою чергу, проводяться семінари, вебінари із зазначеного питання, де запрошуються керівники комунальних закладів загальної середньої освіти і до них доноситься новий матеріал, нове законодавство, також практичні поради із залученням юристів, також і психологів. Це зараз більш онлайн форма? Зараз обов'язково онлайн. Ось так. І останнє питання, пані Юлія. Останній прецедент в 29-й школі, який там наразі результат? Чи помирилися діти відносно того булінгу, який був відносно резонансним у Дніпрі? Так, зрозуміло. Був такий випадок у 29-й школі. Мабуть, багато хто про нього чув. Так, на вчорашній день яка ситуація склалася? Була проведена засідання комісії із розгляду питання щодо можливого булінгу із залученням представників ювенальної превенції, соціальних служб, педагогів, батьків, де комісією було встановлено, що випадок булінгу не підтвердився. Це був конфлікт між учасниками. Одна дитина, мама якої виклала це відео, перевелась до іншого навчального закладу, інший учасник продовжує там навчання. З батьками була проведена інформаційно-роз'яснювальна робота, і батьки один до одного претензій не мають. Добре, що все так все ж так, позитивно вирішилося. На жаль, ефірний час закінчується наш. Я нагадую, що в наших гостях була Юлія Моросенко, головна спеціалістка сектору соціального захисту управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Інна Мусієнко, шкільна психологиня. Дякую, що сьогодні до нас завітали. Власне, я нагадаю, що говорили про те, як у школах Дніпра реагують на булінг і яка роль батьків у цих взаємовідносинах між дітьми, аби запобігати таким ситуаціям. З вами була Анна Гробанчук. До побачення.